Дев'ята атака на столицю від початку травня. Москолота цілила стратегічних бомбардувальників з району Каспію крилатими ракетами. Після того росіяни випустили на Київ свої розвідувальні безпілотники. Попередньо вартові неба знищили всі ворожі цілі в повітряному просторі Києва. Про це звітує начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Нежитлова будівля горіла в Деснянському районі. Даних про постраждалих немає. Уламки впали в Дарницькому районі. Також спалахнула пожежа біля гаражів. Надзвичайники приборкали полум'я. На момент вибуху я був у себе вдома. Я почув там два вибухи. Десь хвилин через 20 чи там 30 мені зателефонували, сказали, ну, з КП нашого, що були, ну, є якби возгорання в горі. Прийшов, якби побачив цю ситуацію, уламки ракети і, ну, пошкоджене авто, пошкоджений гараж. Сили протиповітряної оборони збивали ворожі цілі на Київщині. У декількох громадах уламки приземлилися просто на подвір'я людей. Обласна військова адміністрація звітує, постраждалих вдалося уникнути. Вибиті вікна домівок місцевих і пошкоджений шифер на даху. Також зачепило дві автівки. Пізно ввечері окупанти завдали ракетного удару по Одесі. Про це повідомив голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергій Брачук. За даними, що оперативного командування «Південь», загарбники били з різних напрямків. Більшість ракет, як повідомлялось раніше, збито над морем силами протиповітряної оборони. Дякуємо побратими за високоефективну бойову роботу. На жаль, є влучання промисловий об'єкт, на жаль, є загибла людина. На жаль, двоє людей поранено. Це охоронці об'єкту. Троє людей загинули, серед них дитина через обстріли Херсонщини. Крім того, є восьмеро поранених, зокрема 16-річний хлопець. Інформує обласна влада, протягом минулої доби понад 5 сотень снарядів росіяни випустили по області. Влучили в школу та магазин Херсонської міської громади, в лікарню Береславського району, відірвані дроти в Білозерській громаді. Окупанти вдарили також артилерію по акваторії Очаківської громади Миколаївської області. Про це інформує військова адміністрація. Атаки пошкодили електромережі в Очакові, але постачання світла вже відновили. У Воскресенській громаді здетонував снаряд і понівечив дах та вікна житлового будинку. Люди вціліли. Крім того, росіяни влучили в складське приміщення у Веснянській громаді. Зайнялася пожежа. Горів також цех із виготовлення палет у Миколаєві. Вогнеборці оперативно приборкали полум'я. Надійшла інформація до оперативно-координаційного центру про виявлення пожежі в результаті попередньої інформації прильоту ракети. По прибуттю на місці було встановлено, що горить склад. На гасіння пожежі та ліквідацію було задіяно 6 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Постраждалих під час ліквідації не виявлено. Ще 510 московитів здерли ноги в Україні минулої доби. Про втрати ворога на полі бою звітує Генеральний штаб. Загалом від початку Великої війни Сили оборони знищили вже понад 201 тисячу російських армійців. Відмінусували два ворожих танки, а також спопалили аж 8 бойових броньованих машин росіян. І більше ніколи не стрілятимуть по українських містах і позиціях наших військових 32 артилерійських системи противника. Також наші Збройні Сили спалили ще одну реактивну систему залпового вогню. Блискуче відпрацювали захисники неба, примусово приземлили 11 безпілотників ворогам, а також збили 8 крилатих ракет країни-терористки. До того ж, купкою згарища на полі бою лежать тепер 6 військових машин і одиниця спеціальної техніки Росії. Напередодні ворог 15 разів бив по території України ракетами і понад сотню разів реактивними системами залпового вогню. За даними Генштабу, з неба противник атакував більше як 40 разів. Авіаударів, зокрема, зазнали Масютівка, це Харківська область, Діброва Луганської, Бахмут і Авдіївка на Донеччині, Мала Токмачка в Запорізькій області. Росіяни вели наступальні дії поблизу Невського Луганської області і Іванівського на Донеччині. Минулої доби українські сили оборони відбили більше як 30 атак московитів. Ініціатива довкола Бахмуту переходить до Збройних сил України. Такого висновку дійшли в Американському інституті вивчення війни. Окупанти перейшли до оборони на деяких ділянках фронту, а подекуди просто втекли з раніше зайнятих позицій. В інституті підтвердили просування Збройних сил на флангах Бахмуту в районі Богданівки та Іванівського. За минулу добу оборонці України просунулися на 500 метрів, а загалом звільнили понад 20 квадратних кілометрів від початку активних наступальних дій.
Успіхи Збройних сил спричиняють конфлікти у військових колах Росії, передусім між ватажком вагнерівців Пригожиним та командуванням Міноборони Росії, вважають фахівці. У Криму диверсанти підірвали залізничне полотно, повідомляють тамтешні телеграм-канали. Інцидент стався неподалік міст Бахчисараю. Близько 8 години ранку внаслідок підриву зі шляхів зійшло 5 вагонів із зерном. Понад 50 метрів залізничного полотна зазнало ушкоджень. Рух поїздів між Сімферополем та Севастополем перекрили. Самовидці розповіли, що на місці, де згодом стався вибух, бачили чоловіка. Він нібито оглядав колії. Підозрювано вже розшукують росіяни. День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та День боротьби за права кримсько-татарського народу відзначають 18 травня. 79 років минуло, відколи совєтська влада розпочала депортацію кримських татар з їхньої історичної батьківщини – півострова Крим. Міністерство закордонних справ України закликало західних партнерів визнати факт геноциду на міжнародному рівні. Саме 18 травня 1944 року розпочалася операція з примусового переселення кримців. Людям давали на збори лічені хвилини, а потім вантажили в залізничні вагони і доправляли до Середньої Азії. Близько 30 тисяч депортованих кримських татарів загинули в дорозі або ж невдовзі після прибуття до Узбекистану, Казахстану та Таджикистану. Загалом депортували майже 200 тисяч людей. Метою цього геноциду було знищення культури кримських татар, соціального спадку та історичної приналежності народу до території Кримського півострова. Відновлення штрафів та повернення до довоєнної системи оподаткування – такі зміни чекають на підприємців вже з 1 липня. Про потреби малого бізнесу народним депутатам розповіли підприємці під час зустрічі в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті. Я абсолютно переконаний, що навпаки треба подивитися до сусідів, повчитися в них, взяти, перейняти в них досвід. І тому що, от, власне, такий антикризовий пакет, який був прийнятий в Польщі, він дозволив цій економіці стати одною з провідних, точніше, по росту, одною з провідних в Європі. І, можливо, це нам теж допоможе оживити і підняти нашу економіку. Декому здається, що війна вже майже закінчилася. Ми маємо усвідомлювати, що в нас значна частина економіки знищена, і відновлення її відбувається в нестандартних умовах. Тобто повертатися до оподаткування, до воєнного, як це зараз просто говорять, треба дуже обережно.